Янкі білоручки. Американські компанії шукають робочі руки для важкої брудної праці за малі гроші. Місцеві за таке не беруться. Тож робочі місця пропонують українським студентам. Беруть лише на літо і тільки тих, хто в Україні вчиться на денному стаціонарі. На співбесіду стоять черги охочих стати чорноробами. Чому? Ірина Маркевич запитувала. Ось ці трохи спантиличені студенти претендують на вакансію рятувальника у басейні. Саша, you're done. Американське інтерв'ю в українському варіанті – це така собі експрес-бесіда, начебто ні про що. Співбесіда триває не більше 10 хвилин. За цей час можна зрозуміти, наскільки студент знає мову і наскільки людина контактна. Перша четвірка співбесіду провалила, бо ніхто не посміхався. Роботодавці усі як один шукають українських студентів з голівудськими усмішками. Улыбаться во что бы то ни стало, плохое настроение, плохие клиенты, плохой босс, нужно всегда улыбаться, быть жизнерадостным, активным, помогать друг другу. Вот таких людей мы ищем. Хоча від такої роботи не дуже й весело. Прибиральниця в готелі, помічник офіціанта, посудомийка, касир, продавець сувенірів. Попит на таку роботу серед місцевих нульовий. В Америці не так багато людей, які згідні робити на посадах найнижчого рівня, ще й за мізерну зарплатню. Мізерна американська зарплата за мірками українських студентів мана небесна. Ми заробляли 7,5 доларів за час. За місяць виходить 1400 доларів. А кому пощастить, тому роботодавець оплатить харчування і житло. Олег каже, він з таких. І на літні канікули гострить лижі на Аляску. Мабуть, чистити рибу, там ікру вибирати. Ми хочемо заробити грошей, тут приїхати і тут відпочивати. Щоправда, частина українських студентів, раз отримавши візу, воліє американські канікули продовжити на необмежений час. 10-15% кожного року залишається. Вони пишуть вимоги програми та візові вимоги посольства США. Щороку українських студентів, які хочуть попрацювати на літніх канікулах за кордоном, стає на 1000 більше. За найважчу роботу з найнижчою зарплатою молодь хапається, бо це найпростіший спосіб досконалити англійську мову і помандрувати, кажуть студенти. Заробітки тут далеко не на першому місці. Ірина Маркевич, Андрій Поставець, ТСН 1+1.